Хотіли більше бачити в фіналі суперників? Ні, ну, звичайно, в нас одвічне протистояння з Торкостянтином Красилєвим. Ми, звичайно, хотіли б з Красилєвим побачитись, так як ми їм в чемпіонаті програли 4-3. То хотілося б віддати за той програш і, ну, звичайно, будемо старатися виграти кубок.
Що сказати за цю гру? За цю гру дуже приємно з суперниками грати. Той нюанс один, що невеликий був. І там, я думаю, все нормально. В принципі, розібрались, все нормально. Я думаю, дуже дякую гравцям, дуже прекрасна команда. І я думаю, що ще не один раз побачимося з ними на паркеті.